Вони про гелікоптер, у якому нібито був або міг бути іранський президент, нібито неушкоджений, нібито їде машиною далі до свого пункту призначення. Два інших вертольоти, де були міністри іранські, долетіли нормально до пункту призначення. Але коли таке відбувається, ти розумієш, що або правда зіпсувався вертоліт, або світ таки трусить. От як ви це сприймаєте? Ну, зараз важко сказати, яка там ситуація. Дійсно, там є дуже складна внутрішньополітична ситуація в Ірані, да? Яка йде за майбутнє, хто буде панувати в Ірані. Дійсно, там є певна взаємодія і певна конкуренція між певними гілками. В першу чергу, між Раїсі, безпосередньо діючим президентом, між Аятолою, який є безпосередньо верховним лідером. Є там і позиції бувшого спікера Ларі Джані і так далі. Тобто можна говорити конспірологічно, що це не випадкова, да, ситуація. Ми пам'ятаємо, наприклад, ситуацію з Зіа-ул-Хаком, президентом Пакистану, який теж на гелікоптері розбився в 87-му році. Але зараз дуже важко сказати, що там сталося. Може, дійсно була якась поломка. Це трошки пізніше. Це дійсно дуже свіжа новина, яку ми зараз бачимо, але дійсно по деяких каналах, що він не ушкоджений. Ібрагім Раїсі дійсно пересувається зараз на автомобілі в бік столиці Ірану, Тегерана. А от скажіть, якщо ми от кілька хвилин думали, так, що може бути таке, що може бути, що загинув президент Ірану, яким чином це може впливати на міжнародну ситуацію, от подібна історія? Ви знаєте, якимось ключовим образом ніяк не повплине. Там є вибори, вони призначили вибори, там є верховний лідер Аятолла. Релігійний Аятолла Хаменеї, так. Так, да, Хаменеї, він повністю стратегічно керує всіми процесами духовними і всіми іншими. Були призначені вибори, і там, я ж кажу, там є варіація, хто б міг би очолити президентську посаду. Тому якогось такого глобального серйозного впливу чи навряд. Це могла б бути ситуація, от, наприклад, якщо був би, наприклад, минулий президент, да? Хасан Рухані. Я ще його пам'ятаю, коли він був секретарем Ради національної безпеки і оборони Ірану, з яким ми зустрічалися під час офіційного візиту у 2011 році. Да? Він більш поміркований, більш такий був прагматичний, і дійсно, от, наприклад, якщо б такого президента вбили, і зміна була б зовсім таку більш жорстку сторону, да, це можливо б якимось чином вплинуло. А сьогоднішнє, якщо б Раїсі, він достатньо жорсткий, він достатньо виконує всю оцю риторичну задачу корпусу вартових ісламської революції, всієї агресивної політики Ірану, то тут якихось впливів я не бачу.